Тысячи рук поднимут свой стяг, тільки наперед, ні кроку назад. Сьогодні ми проводимо акцію, присвячену візиту прем'єр-міністра Росії Путіна в Україну. Я не понимаю. Смотри, ты знаешь, что нам сейчас нужно договориться с тобой о таможенном союзе. Он батька с Беларуси, я уже навнул. А теперь твоя-то очередь пришла. Мирный союз сделаю, таможенный, этот и русский язык, все. О, Крым, Витя. Все, Крым, все сделаю. Все сделаешь, да, Витя? Да. Ну, смотри. Российский империализм! Российский империализм! Российский империализм! Російський імперіалізм! Геть московських окупантів! Сталося в Білорусі, там стався теракт. Тим паче в цьому теракті також можуть бути замішані будь-хто. І, можливо, навіть це є також наслідок цієї імперської політики Кремля. Геть Путіна з Києва! Геть Путіна з Києва! Геть Путіна з Києва! Я надам слово представнику білоруської опозиції, який зараз перебуває в Києві, В'ячеславу Сівчику. Вчора у нас відбулася жахлива трагедія. 17:52 в центре Минска отбылся выбух. В официальных связках на радиусе 12 человек загинуло, 150 пораненых. Я вельми прошу ушанувати пам'ять тих людей, які вчора загинули хвилину мовчання. Ми солідарні з українцями, бо сьогодні, 12 красовика, в Київ прилетів Владимир Путін. Ви бачите, що відбувається акція протесту каля адміністрації президента України. Натурально, белорусы долучились до этой акции, потому что борьба за Беларусь – это в первую чергу борьба с Лубянкой, борьба с Кремлем, борьба за белорусские интересы. То, что Лукашенко президент, признали президенты только 30 країн. І некоторых уже, як в Єгипті, нема, і ми зайшли. На жаль, Україна так само чомусь назвала белорусского диктатора президента. Это жахливо. И он реально вынижает белорусскую нацию, он снижает белорусскую культуру. И он здекивается над белорусами. Все краины Еврозвяза, плюс еще 9 европейских краин, Соединенные Штаты Америки и Канада, не пускают Александра Лукашенко, его представников его хунты, які здійснюють злочинство над белорусами на свою територію, і він не в'їзний. Так, і він ще не доїхав до Гааги, але цивілізований світ уже тепер лишить, що він диктатор. Ні митному союзу! Ні митному союзу! Ні митному союзу! Ні митному союзу! Я з ними солідарний і демонструю так само свій протест. Бо ми ведаем, що для Білорусі гэты митний союз принес як мінімум обнішання народу. Сёння мы ведаем, што з 1 ліпеня падымаецца растаможка больш чым у 7-11 разоў. І тыя наступствы, які мы сёння бачым, я таксама і палітычныя, і эканамічныя. Я думаю, што якраз дзякуючы вось гэтаму мытнаму звязу. Тысячи рук поднимут свой стяг, тільки наперед, ні кроку назад.